ми. М. Дай ми. Ти. Яка? Яка? Ди. Ди, молодець. А ми, покажи ми. Є. Є. Ага, є. Ой. А. Чи. Ц, молодець. К. Х, Б. б, Б. молодець. Клади. Ой, є. Я спочатку Б. Б. А. А покажи ми. Де ми? М. Б. То Б? Б. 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 Молодчинка, гарненько складає. Ще Б. Угу. Б. Молодець. Б. Б. Все гарно. Ще. Ми. Дай мамі ми. М. Молодець. М. Молодець. Клади. Клади гарненько. Ще. М. Дай мамі О. А де О? М. Дай О. Де О? О. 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 Молодець. О. О. Умнічка. Ой. Слово. Б. Яка? Б. М. Ми. Молодець. М. Ой. Яка це літера? Кажи, яка? Ой. Ой. Яка? Чи. В. В. М. Ми. Ми. М. А ви? А де ви? О. О. Молодець. Іниш. А дай мамі літеру Я. Де літера Я? Я. М. Ми. Я. То ми. А дай Я. На холодильнику візьми мамі Я. Вон там візьми Я. Де Я? Я. Да. Дай мамі Я. М. Де Я? Я. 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 Да, давай, дякую. А візьми С. Айс. Візьми С. Де С? А. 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 А де С? Ось. Он на холодильнику візьми С. А між ви. Ти складаєш, да? Ви. А де Г? Де Г? Г. Дай мамі Г на холодильнику. Г. Там немає Г, да? Немає. На холодильнику Г. С. А. Літає Г. Он там Г. Дивись на холодильнику. Г. Он. Дивись на холодильнику є Г. Пошукай Г. Г. Де Г? Пошукай. Г. Пошукай Г. О, я тут взяла. Кулька, да? Дай мамі Г. Дай Г. Ще не. Давай кульку. Давай, мама потримає. А де Г? Г. Чим Г. Г. Давай мамі Г. Д. А де С? Г. С. Дай мамі Ще С. на Україні. То апостроф. Ще гойк. Угу. Кулька знов прийшла до нас. Україні зробив. Дай мамі С. Гой зробив. Куди? Дай мамі С, дай. Ще куди? Дай С. Окей. Г. Подивись на холодильнику. Які літери на холодильнику в нас Г. є? Ще Г. Г. Ще Г. Мама. Це яка? Ей, ще. Ти що? Або. Ось. Ди. Це яка? М. А це яка? Ей. Не хочеш? Ми. А. Елексі. О. О. А дай мамі літеру У. Де, Любомирчик, а де літера У? В тебе Д? А ну, Д. Умнічка. О. М. А дай на холодильнику літеру У. У дай. На холодильничку, бачиш У? Г. Д. А це яка? Це яка?
Тіряш. А яка ця? Тіряш. Синулька? Яка ця в мами? О. І моя. То апостроф. То апостроф. А це яка? М. Яка ця? О. О, а це яка? А це яка? Не хочеш? А дай мамі С. Дай мамі С. У. Де С? Х. Давай С. А дай У. Дай мамі У. Де У? А. Це Р. Ви. Де У? Ну, сина, ви. Не хочеш? Ти вже балуєшся, да? Ти всі знімаєш. Да. Молодець. Я. Помахай мамі, помахай. Все.